В Ужгороді перебуває з робочим візитом надзвичайний та повноважний посол Угорщини в Україні пан Іштван Ійярто. Дипломат зустрівся із керівниками області Михайлом Грівісом та Геннадієм Москалем. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня, пане генеральний консул. Це перший офіційний візит представника Угорщини. За закритими дверима посадовці спілкувалися близько 45 хвилин, після чого дипломат запевнив, що зустріч була змістовною. Минулий рік пан Ійярто назвав складним, однак відзначив, що вже на початку 2019-го відбулися суттєві зміни в українсько-угорських стосунках. Я запевнив пана губернатора, щоб це позитивне зрушення перетворилося у позитивний процес. Адже це неприродно, щоб Угорщина і Україна були в поганих стосунках. У нас спільні цілі, у нас багато схожих проблем. І те, що дуже важливо, щоб усі усвідомлювали, що між українцями та угорцями упродовж довговікової історії проблем не було і тепер не має бути. Пан Іштван Ійярто наголосив, що Угорщина сприятиме євроінтеграції України та розвитку інфраструктури між двома країнами.